Перед тим, як почати фотографувати у стилі класичний натюрморт, Тетяна Аверіна спробувала 4 чи 5 різних технік, зокрема фотоакварель, зйомку через предмети, а також через плівки, згадує жінка. Опановувати новий для себе стиль почала місяць тому. Натюрморти жінка знімає вдома. За цей час створила близько 50 робіт, каже Тетяна. Працювати над однією світлиною може по декілька годин і вдень, і вночі. Перша робота в цьому стилі була «Дихання весни». А ось на цьогорічний інтернет-конкурс «Натюрморт» відправила фотографію півонія з ароматом жасмину. Це була мрія у мене зняти у такому сільському, скажімо так, у деревенському такому стилі. Була така мисль, що це йде жатва, поле, і от обідна перерва, і знайшли затишок у тіні, у тінь заховалися, і от якраз на обіді, що можна ще з собою взяти у поле, да, так, от, приблизити. І от як я її робила, у мене таке, ну, відчуття було, правда, що от, потім пройшов якийсь час, і вже як будто гул цих комбайнів за спиною. Для мене це завжди була дуже важка техніка зйомки, і я не розуміла, дивлячись на роботи других авторів, як це можна так оживляти предмети, щоб вони у кадрі, якби вони знаходяться у нашій середі, і дивишся на них, да, обичні предмети там бута, а от на картинах дивишся, вони живуть зовсім іншим життям. Це тихе-тихе життя предметів, які от показують в цій техніці. Фотограф являється якби режисером, тут спокійна тиха зйомка, завжди ти продумаєш усе якби до мілочів, може там вийти день, два, три, знімати, допустимо, одну роботу, ставити, там отходити, там повертати щось, повертатися на місто, і, в общем, знімати, поки не родиться той самий кадр. Тетяна каже, фотографія – то її дихання. Надихається на створення світлин природою, зокрема на Хортиці чи в Наталівському кар'єрі. І ідеї теж вони такі спонтанні. Повернувся, побачив, допустимо, квітку чи предмет, і все, у тебе вже в голові все бурлить, кипить, як це постать, з якими воно буде гармонійно дивитися у кадрі. Фотографувати Тетяна Аверіна почала років 10 тому. Це не основна робота, а хобі більшої частини життя, зазначає вона. Фотохудожниця любить макрозйомку. Перша її робота – це знімок «Куди йде літо». Жінка каже, буває, що до якоїсь світлини повертається через роки і знову починає з нею працювати. Мені от дуже захотілося приподняти той мір з землі і показати люди, щоб підняв, чаще дивіться вниз, чаще по сторонам, яка у нас краса. Виїжджала на природу, знімала і букашечки, всі мотильки, квітки, оце була моя середа. Потім через, ну, років 8, мабуть, я спробувала знімати жанр людей. Я десь на протяг року знімала людей, виходила на вулиці, знімала, мені дуже подобається це. Тож, коли люди не бачать тебе, і знімати їх портрети вуличні. Ну, я завжди знаходжусь в творчому пошуку. Коли я знімала людей портрети, це були в основному всі чорнобілі, там, мабуть, ну, до 10 робіт були цвітні. Все остальне було чорнобіле, я дуже поважаю цю чорно-білу фотографію. Там не відволікає цвіт, ну, кольор від основного сюжету, і це дуже захопливо. Тетяна Аверіна має всеукраїнські та міжнародні нагороди. Перед тим, як зважилася брати участь у конкурсах, 3 роки фотографувала для себе, згадує жінка. Усі мої якби нагороди, це я знімала, ну, насамперед макро, це природа нашого краю. Я знімаю такі історії квітів, можна так сказати. Тобто парний цвіток, от він бризгає в росі, вони прихилені друг до дружки. Це пара, оце от получала там золоті вона нагороди. Нагадаємо, в 2014 році знімок Тетяни Авериної «Міжпланетна весна» побував у космосі разом з астронавтами з Америки, Німеччини та Росії. Корабель «Союз ТМА-13М» відлетів 29 травня з Байконуру. У космосі світлина перебувала близько півроку. Тетяна сфотографувала тюльпан Баберштейна на Хортиці весною. Виставила фото в соціальній мережі, воно сподобалося співробітникам НАСА, і його взяли з собою в політ. Зараз фотографія висить у жінки вдома. Мені на фоні землі уже перед стартом Річ Вайцман держав мою роботу роздруковану в руках. Він ще дав. От. І там через буквально пройшов тиждень десь, і робота, стартували вони з Байконура, вона півгода літала в космосі. Там вони зняли на ілюмінаторі, з ілюмінатора її на фоні землі, і потім прислали мені цю роботу, яка заряджена космічною енергією, мені додому прислали. Ну, це таке чудо. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.